майстрів, як органі майстри, дуже мало, оскільки ця професія це дуже тяжка. І нас, органних майстрів, 7 в Україні. І я обслуговую західну частину України. Я почав займатися з органами у 2010 році. І я в літі з моїм батьком Омбрушем за 2 місяці якось привів в такий вид орган в реформатській церкві, що головна частина органа могла зазвучати і до сьогодні обслуговує богослужіння. Органі майстри було набагато більше, ніж зараз, але ця професія, на жаль, чуть вимирає, тому що нас менше і менше. Для органного майстра, щоб бути, хоча б знати, як відновити орган, чи хоча б настроїти орган, це дуже багато чого треба, щоб знав майстер. По-перше, він має бути столяром, він має розбиратися в електриці, він має розбиратися в механіки функції, тобто рука, мозок, очі, це все має працювати в місті. Це дуже тяжко, це все з координацією зробити. І плюс бажано, щоб він добре чув, тобто він має бути музикантом, щоб він учув, щоб він міг заграти. Якщо заграв, тоді він відчуває, в чому проблема в тому чи іншому інструменті. І 2 одинакових органа не є у світі. Я зараз сиджу перед нашим органом. Цей орган знаходиться в Закарпатській обласній філармонії, в великому залі. Цей самий великий, єдиний світський орган Закарпаття. Був побудований у 1974 році. Побудувала чеська органобудівнича фірма Rieger Kloss. Ми знаходимося в самому великому органі Закарпаття. Ми якраз серце цього інструмента. Переді мною перший мануал. В першому мануалі є 6 регістрів, це 6 ряд труб. Ближче до мене це язикові регістри. Це на основі баяна акордіона зроблено. Тут є язичок, і з допомогою цього язичка звучить ця труба. Воно як звучить як качка, але це називається цей ряд рохшалмей. Проста флейтова труба металева звучить теж м'якіше, але чуть має тембрально відчувається метал. Ці труби великі, вони теж звучащі. Тут, наприклад, якщо тут строїк, тоді досюдова працює труба, а решта – це для красоти, щоб зала, вид був гарний, фасада органа. Там знаходиться третій мануал органа. Це закрита шкатулка, і з цими закриваємо і відкриваємо ребрами, і це дає такий ефект, що будто би звучання здалека йде, а потім приближається. Коли ми відкриваємо, тоді вже зблизька чуємо той чи інший звук.
після повномасштабного вторгнення в нашу країну і під час війни у мене так склалися думки, що людям більше потрібно, щоб займалися і щоб душа заспокоїлася. А цей спокій, це в першу чергу може дати інструмент. Тобто ті інструменти, котрі я відновляю, і тим більше в церквах, щоб орган, живий орган звучав, це стало дуже важливим для людей. Наприклад, коли органні концерти, сольні концерти, у нас набагато більше людей приходить на органні концерти. Їм не вистачає цього заспокоєння, звучання живого органа. Тому що в інтернеті ми все можемо слухати, але це не те. Вживу учути трубний орган – це дуже важливо і дуже цікаво, і заспокоює. Більше почали мене розшукувати із церков, щоб відновити орган. Починають люди думати про те, що то, що десятиріччями не звучали ті чи інші інструменти, щоб вони зараз зазвучали. Так що цікаво і цікавіше мені стається працювати старими інструментами. І в ці інструменти я все вкладаю свою душу. Одну маленьку частинку себе я все маю класти, щоб той чи інший інструмент зазвучав. Це я навчився від Етелі Чуприк, чудової народної артистки України, котра казала, що ти тільки роби, роби відчистим серцем, і це все люди будуть відчувати і будуть тобі теж дарити навзаєм радість і тепло. Воно так і є. Коли ти робиш, ти маєш від чистого серця вкласти все, щоб по максимуму відновити той чи інший інструмент. Погладити, поговорити з ним, і тоді він заграє тобі.